На веселих канікулах з Богом щодня діти збираються о 10-й ранку. Розпочинають з руханок, співають, далі моляться у храмі, слухають науки священника. Студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого проводять сценки. Участь в таборі безкоштовна. Діти проводять час весело і цікаво. Сьогодні біля архікатедри зібралося понад 200 школярів. Через негоду дітей розважали та навчали у 3-й школі Тернополя. Я очікую цих канікул багато чого цікавого, хочу познайомитися з новими друзями, хочу дістати багато вражень. Мені сподобалося, як тут все організовано, дуже цікаво все задумано, гарно з дітьми спілкуються всі. Мені це весело і я обов'язково з завтра прийду. Тут будуть переплітатися молитва, веселі танці, будуть переплітатися також гарні розваги, але також і християнська наука, щоб дітей згуртувати, задуматися над собою, пізнати більше себе, пізнати своїх друзів і найголовніше всі разом запізнати більше Бога у своєму житті. Щоб в такий спосіб діти жили радісно і весело своє християнське життя, щоб вони були щасливі від того, що вони є християни. Діти зустрічають дуже позитивно, зрештою це є така нагода для них повеселитися, побути в здоровій атмосфері, в здоровому кліматі, а ми в свою чергу стараємося використати цю нагоду, щоб не тільки веселити дітей веселощами, забавами, іграми, але також дати їм якусь корисну інформацію для їхнього життя. Головно, власне, відбуваються такі катехетичні зустрічі під проводом братів-семінаристів. Веселі канікули з Богом вже відбулися у Тернополі на парохії новомучеників Української греко-католицької церкви в Озерній, Кам'янець-Подільському, Залісцях, Теребовлі, Козові, Зборові. Наймасштабніше веселі канікули з Богом відбулися у Бережанах. Туди прийшло понад 400 дітей. Була така дуже цікава ініціатива, бо в Бережанах тематикою була тема семи святих тайн. І в рамках цих веселих канікул відбулося тайна хрещення для двох хлопців-вихованців виховної колонії. Тобто вони прийшли до нас до храму, і всі діти з веселих канікул брали участь, мали нагоду бачити, як здійснюється це святе таїнство хрещення, миропомазання і Євхаристії. Веселі канікули з Богом триватимуть в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі з 13 до 18 серпня. Долучитися до канікул ще не пізно, каже отець Андрій Романків. Ми запрошуємо ще дітей, які налякалися поганої погоди чи з різних причин не могли долучитися. Кожного дня о 10-й годині зранку перед архікатедральним собором відбувається молитовний збір усіх дітей, так що можна впродовж тижня долучитися ще до цього нашого табору веселих канікул з Богом.